Сьогоднішня наша зустріч продовжує цикл розмов із тими людьми, хто був у когорті перших, хто бачив, як ставав на ноги наш вуз, тодішній Тернопільський державний медичний інститут. Ми говоримо із Миколою Петровичем Скакуном. Через кілька днів у Миколи Петровича ювілей, йому 75. Але поки що він не хоче здаватися, він ще у строю, він навчає студентів, він займається з ними щоденно, він працює, він займається науковою роботою, він вчить нас, як треба бути наполегливими, як треба добиватися того, чого ми хочемо добитися, як треба працювати, працювати і ще раз працювати, для того, щоб про нас не забували, для того, щоб нас любили, для того, щоб нам вірили, для того, щоб нас шанували. Шановний Микола Петровичу, кажуть, наперед з ювілеєм вітати не можна, тому наші привітання будуть потім. А поки що розкажіть нам, будь ласка, хто ви, звідки ви, як ви попали у Тернопіль? Попав я в Тернопіль із Львівського медичного інституту, який післявоєнні роки я закінчив, потім там закінчив аспірантуру, став асистентом, доцентом, потім став докторантом, і після закінчення докторантури Міністерством охорони здоров'я України був направлений в Тернопіль. І з тих пір пройшло вже більш 40 років, і я працюю на одній і тій же кафедрі, кафедрі фармакології. Це був 1957 рік? Це був 1957 рік. А що було до того? До того у вас вже був складний життєвий шлях, допоки ви прийшли в медицину. Ми знаємо про ваш військовий, медичний, можна сказати, батальйон, сестринський батальйон, ваших донечок, так як ви їх називали. Ми знаємо про те, що до того ви багато вчилися і працювали. Розкажіть нам трошечки. До того було навчання в середній школі в Вінницькій області Новомурафа, яку я закінчив в 1940 році. Після цього поступив в Київський медичний інститут, де вчився на першому курсі аж до початку Великої Вітчизняної війни. З початку війни був евакуйований в місто Тбілісі, де працював на військовому заводі і був секретар комсомольської організації, був робітник-тисячник, тобто виконував добову норму на 1000 і більше процентів. А через рік попав в Харківське медичне училище і через 10 місяців став військовим фельдшером. Був направлений на Волховський фронт, а звідти на літаку У-2, кукурузні колись називали, разом з своїм другом Вітєю Фінкельштейном ночі з парашутом за спиною попав в партизани Ленінградської області, де працював начальником санітарної служби партизанського полка 5-ї партизанської Ленінградської бригади аж до звільнення Ленінградської області із окупації німецько-фашистськими військами. Після того був на фронті аж до кінця війни командиром санітарної роти. Після закінчення повернувся на батьківщину, на Україну і дещо працював в селі фельдшером, потім поновив навчання уже на другому курсі медичного інституту у місті Львові. У Львові закінчив з відзнакою інститут, потім аспірантуру, потім докторантуру і був направлений в Тернопіль. Так що все просто. Не бігав з роботи на роботу, а все. Старався працювати на одному місці. Так, для вас це зараз дуже просто. І отже, тепер 1957 рік. Так. Молодий, красивий, наскільки я знаю, білявий і кучерявий чоловік. Не кучерявий, але білявий. Виходить із поїзда. І дівчата тоді так задивлялися, тоді був такий час. Працювали ми тоді, молоді викладачі, дуже активно.
І нас тоді було десь більше 60. Було відкрито. Це був перший в 1957 так. році уже у вузі. Так, так. В відкритому так. медичному вузі. Так. Ми тоді старалися наповнити цей корпус відповідним оборудованням, меблями. Активно працювали. Пам'ятаю, був в нас тоді асистент кафедри гігієни Гончарук, нині ректор Українського медичного університету, дуже заслужена людина. А тоді ми всі були, Коля, Ваня, Вася, і працювали дуже енергічно. І за якихось там півтори-два місяці повністю інститут був готовий до прийому студентів перших трьох курсів. Тобто ви приїхали ще влітку, так, в Тернопіль? Для того, щоб готуватися до... Це було початку, кінець червня, початку липня місяця. І які ж ваші перші враження про навчальний рік? Дуже хороші. Дуже хороші, бо тому що ми всі працювали з ентузіазмом. Багато викладачів наших із асистентських посад зразу були завідувачами кафедр. Наприклад, професор Кован. Це він потім став професором. А до цього ще йому треба було йти. І він приїхав, наприклад, з Одеси, з сонячної Одеси, з такими великими двома псами, і зразу показав, що кафедра вже відкрита. Це був фурор в Тернополі. Всі так дивилися на цих собак не тільки малиші, но і жителі Тернополя. Працювали дуже ми активно. Дуже пам'ятаємо перші лекції, практичні заняття. Це ж треба все було створювати по-новому. Ніхто не привозив все готове. Тут у нас бурні дискусії були і по постановці навчального процесу, і по методичній роботі. Працювали дуже енергічно. Ректор у нас був не професіонал. Однак він дуже прислуховувався до нашої думки, до наших дискусій і старався теж отримати відповідні навики по керівництву інституту. Так що ці роки нам запомнились дуже. І в зв'язку з тим, що вже пройшло багато часу, то наші випускники є і професора, доктора медичних наук, керівники місцевих органів здоровоохорони. Так що є нам на що подивитися, на свою працю раніше заложено тут. І приємно про це думати і вспоминати. А серед перших студентів, ті, які тільки прийшли у цей рік навчатися у академію, вже були ваші учні? Були. На другий, на третій курс були тут набрані в інститут студенти із інших медичних вузів, і в тому числі із Тернопільського. Прошу пробачити, з Львівського інституту. І викладачі. Тут був завідуючий кафедри фізвиховання, професор Комаровський. Так, наша велика група викладачів прибула в Тернопіль, і дехто з них ще до сих пір працює. Серед них і мені випала така можливість. Ви працюєте в академії понад 40 років. Так. За цей час ви дійсно стали визнаним науковцем. І не тільки в Україні визнаним науковцем. Скільки у вас учнів? Які у вас наукові здобутки? Які у вас... Скільки у вас праць, статей? Розкажіть нам про це, будь ласка. Старався працювати не тільки за себе, а й за того парня. Пам'ятаєте, після війни такий лозунг був – працювати за себе і за того парня. І це я з фронту ще виніс. Це не тільки лозунг, а як дійсність стало. Так що, ну, працював я, старався активно працювати. І тоді... Дуже популярна була кафедра хірургічна, зрозуміло. Ну, а теоретичні кафедри, і включаючи і кафедру фармакології, вона не була тоді престижною. От. Однак за цей час підготовлено 8
докторів наук і 33 кандидати. Так що 41 чоловік із такої невеликої кафедри. От вийшло. Далі опубліковано 10 наукових монографій, 2 підручника, довідники, методичні рекомендації. Так що старалися працювати активно. Ну, всього публікації 305 за ці роки. Ось я хочу показати, що нещодавно до вашого ювілею, так? В видавництві «Укрмедкнига» вийшла книжка «Микола Петрович Скакун. 50 років науково-педагогічної і громадської діяльності. Бібліографія». І у цій книзі, де на першій сторінці портрет Миколи Петровича Скакуна, якраз зібрані всі наукові праці Миколи Петровича, є подано, верніше, вступну статтю від докладачів, а потім ви можете подивитися, якою була плідною науково-педагогічна діяльність Миколи Петровича Скакуна, прочитати про те, які написані ним дисертації, кандидатська дисертація і докторська дисертація, потім дисертації, які виконані під керівництвом Миколи Петровича Скакуна, докторські дисертації і кандидатські дисертації, а після того список усіх його наукових прац, монографій, довідників, журнальних статей, газетних статей і так далі. Миколу Петровичу, продовжуючи нашу розмову, хочу запитати вас про те, як ви оцінюєте теперішні зміни у нашій академії. Все-таки ви дуже довго тут працюєте, ви бачили різних керівників, ви бачили різних учнів, ви бачили все те, що відбувалося тут протягом довгих цих 40 років. Вам подобається те, що зараз у нас робиться? Мені те, що зараз робиться, дуже подобається. І я щасливий, що я дожив до цих пір і маю тепер дуже великі можливості і далі працювати. Я працював на кафедрі фармакології в нашій теперішній академії при 4 ректорах. З них перші 3 були непрофесіонали. І зрозуміло, що їм керувати академією було дуже важко. Тому-то і нам теж було з ними нелегко. У зв'язку зі зміною керівництва, ректора, коли в нашу академію колективом її був вибраний Леонід Акимович Ковальчук, доктор медичних наук, професор. Справа змінилася. Він є професіоналом. Свою діяльність він почав тут студентом, потім перейшов на практичну, після закінчення інституту перейшов на практичну охорону здоров'я. Багато працював, включаючи обласним хірургом. Таким чином він структуру академії і структуру практичної здоровоохорони знає дуже добре. А крім того, це людина великої працездатності. Це людина, яка з повагою відноситься до всіх працівників академії. І в зв'язку з цим зрозуміло, що Леоніду Якимовичу вдалося зразу вже привернути на свою сторону всю громадськість академії і заставити активно працювати. Те, що зараз робиться, я характеризую як новий етап в історії нашої академії. Якщо ще донедавна багато розмов було про закриття академії як безперспективної, то тепер, пробачте, про це і мови бути не може. Тепер кожен викладач, кожен професор, кожен завідувач кафедри бачить перспективи. Тому і працюємо дуже активно. Я, наприклад, з великою радістю йду на роботу із таким почуттям виконаної місії, йду додому і чекаю слідуючого дня. Так що в академії майбутнє велике. І я вважаю, що і у викладачів, пошукачів наукових ступеней. Ну дивіться, зараз в науковій частині на обліку 130 дисертантів. Де ви бачили таку кількість? І те, що академія зараз по
науковим кадрах займає перше місце, не ведуче, а перше місце на Україні серед медичних вузів, мабуть, взагалі серед навчальних закладів. Оце говорить само по собі. Тепер я все життя мріяв мати під боком видавництво. Раніше я теж публікував монографії, навчальні посібники, підручники. Но там було трудно, треба було 2-3 роки затратити, щоб ця книжка вийшла. А зараз ми маємо своє видавництво. Мало того, це видавництво призвано ректором академії постачати підручники навчальними посібниками всі вузи і середні медичні навчальні заклади України. Таким чином, вексель дуже високий, і ми все зробимо, щоб цей вексель оплатити. І зрозуміло, що в найближчі роки при такій інтенсивній роботі ректорату, колективу, кафедр, господарської частини академії, наша академія стане одним із провідних європейських вузів. Цього ми чекаємо, цього добиваємося, і ми впевнені, що це буде. Звичайно, це дуже приємно чути. І взагалі приємно чути, що людина йде на роботу з задоволенням. Так. І що чекає? І це всі 40 років, кстати. І не завжди було б тут дуже приємно сюди ходити на роботу, але я знав, що тільки праця переборе всі незгоди. І так воно і вийшло. Це, що мене мати навчила працелюбності. Коли ще мені було там десь 5-6 років, коли батька не стало, вже приходилось працювати, матері помагати, то були важкі часи. Голодомор, пам'ятаю, це непросто було. І тоді зрозуміло, що тільки праця може дати людині все, щоб можна було так активно працювати і бути корисним людям. А над чим же ви зараз працюєте? А зараз я працюю. По-перше, тільки що закінчилась робота по створенню підручника по фармакології для медичних училищ. Уже сигнальний екземпляр буде днями. Крім того, є велика задумка продовжити ту роботу, яка була в свій час розпочата по фармакогенетиці, хронофармакології і по токсикології етилового спирту. Скажімо, першими в Радянському Союзі монографіями, двома, кстати, по фармакогенетиці, це загальна фармакогенетика і клінічна фармакогенетика, це були перші книжки. І зрозуміло, що цей напрям фармакології дуже важливий, і він зараз вже випливає як необхідність для практичної здоровоохорони. Так що в цьому плані, я думаю, ще попрацювати, видати лекції, цикли лекцій по фармакогенетиці з таким розрахунком, щоб студенти нашої академії і других вузів України отримали інформацію про цьому дуже важливому науковому напрямку, який і зараз вже має велике практичне значення. По хронофармакології також це напрям науковий у фармакології, який вивчає особливості дії лікарських речовин у залежності від фактору часу. Фактору. Ранком лікарські препарати діють відповідно, вечором з деякими корективами. Так, тепер, скажімо, сезонні особливості дії лікарських препаратів. Це треба теж враховувати для того, щоб отримати необхідну інформацію лікарів по стану хвороб, а також по створенню індивідуальних програм високоефективного і безпечного лікування, треба враховувати і фармакодинаміку, і фармакокінетику, те, що
давно вже відомо, треба фармакогенетику, хронофармакологію. Дуже мені в свій час сподобалась робота над алкогольними ембріопатіями. Це такими наслідками, яке відбивається на потомстві жінок, які під час вагітності зловживали алкогольними напоями. У результаті народжується нездорове потомство, нездорове. А враховуючи наші негаразди на Україні, нам потрібно, щоб українська нація була здоровою. Тому-то ці ембріопатії і саме важка форма із них – це алкогольний синдром плода – треба широко пропагувати не тільки серед студентів, але і лікарів, інтелігенцій, вчителів. Всі повинні знати, що наша нація може бути здорова лише тоді, коли вагітна жінка ні краплі спиртного, ні краплі, аж поки не виросте потомство здорове. Так що в цьому напрямі я, скажімо, зараз і працюю. Хочете, я вам зачитаю пару речень. Ви будете першими слухачами цієї лекції, скажімо, про алкогольний синдром плода. Якщо бажання, то я вам зачитаю пару речень, і тоді ви будете перша слухачка лекції по алкогольному синдрому плода. Порушення розвитку зародка, що викликане дією деяких факторів зовнішнього середовища, нерідко призводить до його загибелі або народження дітей з різними вадами, аномаліями. Найбільш небезпечними є дія іонізуючого випромінювання, температури, дефіцит кисню у повітрі і порушення перенесення його до ембріона або плода, неповноцінне харчування, деякі хімічні сполуки. З останніх найбільшу небезпеку становить етиловий спирт. Проблема негативного впливу алкоголю на потомство давно привертала до себе увагу дослідників. Однак зв'язок між аномаліями розвитку у дітей, народжених жінками, які страждають алкоголізмом, і вживанням алкоголю в місних напоїв встановлено порівняно недавно. Зокрема, появились повідомлення про наявність у етилового спирту тератогенних властивостей, які можуть проявлятися у вигляді так званого алкогольного синдрому плода, найбільш тяжкої форми алкогольної ембріопатії. А далі, після виходу цієї лекції з видавництва, я вам презентую таку лекцію, і можна буде вже познайомитись повним текстом. Дякую. Микола Петровичу, крім науки, у вас є ще одне захоплення. Кажуть, що навіть в Тернопіль ви приїхали відразу з будочками. Оце правда. Оце правда. І в першому фільмі про наш Тернопільський медичний інститут там є такий кадр. Коли я закидаю вудочку на привокзальній площі, і поплавок летить Тернопільське озеро, і там причепився отакий карп. Це було таке. Я виходжу із того, що вік людини, час, проведений на рибалці, не зараховується. Тому-то я частенько і був на озерах нашої області і інших. Так що, якщо врахувати весь час, проведений на рибалці, то мені зараз набагато менше років, мабуть, десь на 10. І думаю, що це треба врахувати всім, ну і жінкам, перш за все. Тобто, запрошені на свій ювілей також варто було не писати цю велику цифру, а так, на кілька років менше. Ну, так може ще поправити? Зараз ви голова консультативної ради нашої академії, так. Наставник молоді, багатьох людей, багатьох вчених. Скажіть, що ви можете побажати юній зміні і вченим молодим науковцям, і студентам, і тим, хто вже вас добре знає, на майбутнє? Всім я бажаю оптимізму і впевненості в те, що при бажанні можна досягнути будь-що, хто що хоче.
В нас в академії такі можливості є. До послуг студентів, аспірантів, докторантів є велика армія науковців, відомих в країні, які можуть надати велику допомогу і студентам, і пошукувачам наукових ступеней, і отримати перспективу в майбутньому. Так що оптимізм і праця – це те, що потрібно кожній людині. А ще дуже хорошо, якщо людина має впевненість в відносинах, здорових відносинах. Такі здорові відносини між викладачами і студентами, між студентами, між викладачами от в нашій академії створюється. Так що і це важний фактор нашого перспективного росту. Дякуємо вам за інтерв'ю. І нехай ви будете мати ще дуже багато років плідної своєї праці. Нехай ваші здобутки радують нашу медицину, дають можливість вчитися нашій молоді. І нехай збуваються ваші побажання. Дякую. Буду старатися. Дякую. Живу і працюю під девізом. Спіши людям робити добро. Спіши, а то можеш не вспіти. Так. Дякую. Дякую.